Вітаю усіх, хто приєднався до файного ранку. Ви дивитесь черговий випуск новин. Почали діяти нові тарифи на воду. Про це нам повідомив начальник відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Водовіз. За його словами, вартість послуг за централізоване водопостачання тепер становить 12,89 за куб, а вартість водовідведення – 14,45. Загалом тернополяни платитимуть 27 гривень 34 копійки за куб. Це на 7 гривень більше, ніж було до цього. Детальніше про це у сюжеті. Це відділ розрахунків з населенням у комунальному підприємстві «Тернопільводоканал». Тернополянка Богдана Габченко розповідає, почула про підвищення тарифів і прийшла, аби дізнатися, скільки платитиме за воду тепер. Ось вияснило, що тариф підвищений буде 27 гривень і там копійочок. Знала, що я буду платити з сьогоднішнім тим вчорашнім показником, що я подала, 237, по-моєму, гривень. Там записала, але не пам'ятаю. Дуже багато. Начальник відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Водовіз розповідає, вода подорожчала через те, що зросли витрати підприємства. Це, зокрема, сьогоднішня вартість електроенергії, витрати на оплату праці, які розраховані відповідно до державного бюджету на 2020 рік, податки і збори, які передбачені податковим кодексом. Крім того, врахована інвестиційна складова, тобто починається активна фаза реалізації проєктів, які фінансуються разом з Світовим банком. Саме більше з них – це є будівництво станції знезалізнення води. Тобто це дасть змогу фактично 80% обсягу води, який поставляється в місто, додатково здійснювати знезалізнення, плюс зміниться система знезараження. Це також покращить якість води. Начальник відділу розрахунків населення Руслан Бурмас каже, споживачам, які подали показники до 5 лютого включно, нарахування будуть проведені за старими тарифами. Тим споживачам, які подають показники в лютому місяці, нарахування буде проведено пропорційно, залежно від дати попереднього і поточного показника. Відповідно, частина буде нарахована по старому тарифу, а частина вже по новому введеному тарифу. За словами Руслана Бурмаса, тим, хто подасть показники у березні, оплата за воду буде нарахована за новими тарифами. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Володимира Водовоза, тарифи на водопостачання та водовідведення переглянули у 45 містах України. Найвищий тариф на воду – в Кропивницькому. Там за куб платять 37 гривень 62 копійки. Тернопіль – на 16-му місці серед міст України. Найнижчий в Україні тариф на воду – в Чернівцях. Там за куб води платять 19 гривень 88 копійок. Сьогодні на сесії Тернопільської ради розглянуть проєкт створення у місті футбольної академії. Про це новинам повідомив начальник управління розвитку спорту та фізичної культури міськради Микола Круть. За його словами, дитячо-юнацьку спортивну школу з футболу та інших ігрових видів спорту поділять на дві окремі структури. Футбольна академія діятиме окремо. Сьогодні на Тернопільщині подекуди очікують сніг. До обіду він припиниться. На дорогах збережеться ожеледиця. Температура повітря вночі від 5 до 10 градусів морозу. Вдень від 1 до 6 градусів нижче нуля, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Про погоду на вихідні вона розповість далі. 8 та 9 числа, це в наші вихідні, область перебуватиме вже в полі підвищеного атмосферного тиску, тому істотних опадів ми не очікуємо на всю добу. На дорогах збережеться ожеледиця, південно-західний вітер вже буде слабкої швидкості, 5-10 метрів за секунду, і температурні показники будуть достатньо таки ще низькими. На ніч чекаємо 7-12 градусів морозу, на день 1-6, нижче нуля. Ця інформація завершує наш випуск. Наступний дивіться о 8:30.